24 лютого сумські автобуси виїхали на всі заплановані рейси, у той час як в місто вже заходили ворожі танкові колони. На 59-му маршруті баси Веретенівка працював Володимир Охріменко. І про те, що почалося повномасштабне вторгнення, а російська техніка вже у Сумах, дізнався за кермом. На Курському мікрорайоні був, а згори спускалися російські танки, БТРи, крази їхні. Їхав рибак, їхав на рибалку. Каже, жінка подзвонила, яка рибалка, війна почалася. Потім з Веретенівки приїхав на баси, у нас диспетчер, водителі всі заїжджаємо, де по війна. Коли нормальна робота комунального підприємства фактично стала неможливою, водії КП все одно продовжували працювати. Зокрема, допомагали перевозити працівників критичної інфраструктури. Доводилося і ночувати на роботі. Як хімпрому, то лупили бочку аміач. Подзвонив диспетчер, каже, прийди. Бо є можливість обстрілу хімпрома, щоб людей вивозить. Ночували в депо, возле автобуса. Слава Богу, що цього не було. А коли 8 березня із Сум організували перші зелені коридори, згадує Володимир, вирішив, поїде і допомагатиме вивозити людей. Мені перезвонив водитель, каже, ти не їдеш в коридор? Каже, ніхто нічого не дзвонив. Я перезвонив диспетчеру, а на хочеш? Кажу, ну, звісно, кажу, я білий. Як і всі, і тормозок приготували. Все спокійно. Дочка в Польщі, правда, вона як їде, названювала кожних полчаса. Як ти там, папка? Та всі дзвонили, да, переживали. Вивозив людей із окупованих Сум і Андрій Майборода. Чоловік був за кермом під час усіх трьох коридорів. До Полтави та Лохвиці везли людей, а назад – гуманітарну допомогу на Сумщину. Люди то стоять, їхали, важко було їм, вони просилися, можна ще, я кажу, да сідайте хоч повинен автобус, кажу, мені не жалко, кажу, тільки як ви будете їхати. Добиралися по 12 годин. Колона із автобусів та легкових машин розтягувалася на кілька кілометрів. Затримувало і те, що по дорозі раз у раз зустрічали ворожу російську техніку. Ну, техніки ще маленька, було штук 80-100, вона точно. Там і танки, і пушки, і ті камази. І так, вроді, слава Богу, живі, здорові, приїхали, вернулися. Усього до зелених коридорів, у тому числі й до евакуації людей із окупованих Тростянця та Боромлі, долучилися 45 водіїв комунального підприємства. За 8 рейсів їм вдалося вивезти понад 2 тисячі людей. Це люди, яких не потрібно було там дуже так зорганізувати. Да? Це люди, які саме виявили бажання і відкликнулись, і прийшли на наш такий виклик, да? От. І люди працювали, незважаючи ні на погоду, ні на те, що вони іноді в цих коридорах, в цих поїздках, вони по 3-4 доби знаходились. Люди працювали, люди розуміли цю необхідність цих коридорів. Водії розповідають, деякі їх колеги, аби евакуювати містян, навіть виходили із відпусток. І попри небезпеку сідали за кермо. Але нічого надзвичайного в цьому не бачать, говорять, це їх робота. Будемо працювати і надалі. Та, ну, що це наша робота, яка треба в будь-який час допомагати людям. Скажуть, вивозить, ще раз поїдемо, а що робити? Тоня Борзеленко, Євген Сердюк. Новини СТС.